На студії народний депутат України, який представляє фракцію «Удар» Віталія Кличка, Валерій Карпунцов. Вітаю вас, пане Валерію. Добре. Пане Валерію, вибори, виборча кампанія в Україні відбувається. 25 травня українці обиратимуть і президента, і голів міських рад, в Києві, зокрема, в Чернівцях, в Миколаєві. Тим не менш, ми пам'ятаємо, яким чином парламентарі зараз працюють над змінами до закону про органи місцевого самоврядування. Останнє пленарне засідання. Пішли всі на перерву, довкола однієї з правок не зійшлися в думках. Суть самого закону, чому необхідно саме зараз його приймати? Ну, саме цей закон, цієї редакції, він є найкритикованішим усіма експертами. Чому? Тому що він не тільки розбалансовує сам виборчий процес, він ще створює певні можливості для фальсифікацій. І, звичайно, цей законопроект, який внесений народним депутатом Князевичем і доопрацьований усіма фракціями, представниками всіх фракцій, зокрема із фракції «Удар», приймали участь, і дуже багато поправок враховано. Цей закон є необхідним. Для чого? Перше, для уніфікації виборчих процедур. Зрозуміло, що на сьогодні ми не можемо підійти до прийняття виборчого кодексу, але уніфікація, починаючи від утворення округів, закінчуючи розумінням підведення результатів підрахунку голосів, вона мусить бути десь наближена до трьох законів. Да? Тобто я маю на увазі цей закон, закон про вибори народних депутатів, закон про вибори президента. І, зокрема, на ці вибори, які плануються на 25 травня, в цьому законі пропонується об'єднати виборчі дільниці, більш того, робити їх на постійній основі, і відповідно зрозуміло, що це і величезна економія коштів бюджету, ви ж розумієте, да, будуть проводити президентські вибори, створені дільниці, і тут по цьому старому закону необхідно створювати дільниці для виборів Київського міського голови і депутатів Київської міської ради. Тобто це і приміщення, і штат, і обладнання, і, зокрема, ну, людина йде в одну дільницю, голосує за президента, в іншу дільницю йде за представників органах місцевого самоврядування. Воно, ну, зрозуміло, що це не дуже якісна буде ця процедура. Ну, дуже багато в цьому законі недоречностей, починаючи від можливості маніпулювання тим, що за порушення тих чи інших начебто процедур можуть знімати з реєстрації неугодних кандидатів, закінчуючи можливістю фальшувати результати виборів під час підрахунку голосів, перевезення, складання уточнених протоколів. Тобто закон досить недосконалий, його треба приводити до уніфікованих норм, до діючого законодавства. Але, на жаль, бачите, не зійшлися. Ключове питання – формування виборчих дільниць. Так? Тому що, дійсно, якщо їх треба дільниці об'єднувати, то тих людей, які будуть, по суті, спостерігати за виборчим процесом, члени виборчих комісій, як тут бути? Тому що от зараз дивимося, що дуже багато людей хочуть стати президентом України. Зрозуміло, що є фіктивні кандидатури. Питання в тому, що вони претендують, щоб за їхньою квотою так само формувалися виборчі комісії. З іншого боку, якщо в цей самий день обирають і органи місцевого самоврядування, то так само люди повинні від цих політичних сил слідкувати за виборчим процесом. Як тут навести лад? І... Ну, не тільки від політичних сил. У цьому законі, який пропонується до розгляду парламентом, надано право і громадським організаціям на рівні із спостерігачами від політичних партій мати такий же обсяг прав, повноважень і здійснювати спостереження за виборчим процесом для того, щоб не допустити фальсифікації. Це також досить гарна новела, і вона сприятиме тільки чистоті і прозорості проведення виборів. От, звичайно, питання із псевдовисуванцями, воно є, і воно, ну, воно буде, нікуди не дінеться, але в даному випадку також, ну, треба десь мати і межу. От, наприклад, свіжий приклад, от ви навели, що багато претендентів на пост президента, да, ви знаєте, що людина реєструється як там представник інтернет-спільноти і бере на себе, там, одягає костюм, незрозумілий. Для чого це робиться? Звичайно, для дискредитації всіх українців. Для того, щоб показувати картинку, дивіться, вони неадекватні, у них хто йде в президенти? У них йдуть президенти, люди, які
Це вже взагалі не люди, це якийсь там космічний прибулець. Там, ну, от таке. О, звичайно, запобіжники щодо цього повинні бути більш жорсткі в законодавстві, більш жорсткі, але маємо те, що маємо на сьогодні. О, ну, я не думаю, що безглузді речі можуть пройти. Все ж таки, по-моєму, ще цю особу не зареєстрували кандидатом президента. Будемо бачити. Оскільки ви представляєте фракцію і партію Віталія Кличка, от зрозуміло, що Віталій Кличко обрав пріоритет балотуватися у мера столиці. Тим не менш, на сьогодні активно продукуються дві тези. По-перше, щодо об'єднання посад голови Київської міської державної адміністрації і Київського міського голови. Чи будете ви після обрання чи не обрання так само активно наполягати на цьому? І щодо двотуровості виборчого процесу у столиці. Ми пам'ятаємо досвід Черновецького. До 25 травня ці пропозиції будуть в сесійній залі розглядатися? Ну, Віталій Володимирович не те, що обрав пріоритет Київського міського голови, він чинив як справжній зрілий політик, це зрозуміло. Він закликав всі опозиційні сили об'єднатися навколо найрейтинговішого кандидата і в свою чергу своїм прикладом показав, як це потрібно робити, як потрібно відмовлятися від власних амбіцій заради процвітання країни. І він цей крок зробив. Цей крок, ну, досить позитивно оцінюється суспільством. Звичайно, що зі столиці також йдуть ці процеси. І Віталій Володимирович, як людина, яка була і депутатом Київської міської ради, так, керувала фракцією, має значний, дуже значний досвід і користується авторитетом не тільки в столиці, в країні, а й у світі. Він зможе зробити дуже багато чого для Києва, от, починаючи від втілення власного досвіду, який ми набули, перебуваючи у фракції блоку Кличка, я далі удару в Київраді, закінчуючи тим авторитетом, за допомогою тільки якого він зможе залучати найкращий досвід управління Києвом і залучати інвестиції. Це зрозуміло. Стосовно об'єднання посад, зрозуміло, що виконавчий орган Київської міської ради повинен бути дієвим виконавчим органом, а не номінальним. На сьогодні таке законодавство, що ефективно це зробити можна лише об'єднавши посади. Якщо будемо змінювати, до речі, в партії «Удар» напрацьований нова редакція закону про столицю, де чітко і в межах законодавства вже виписані процедури існування і виконавчого органу, як дієвого органу місцевого самоврядування, і адміністрації. Це діюче законодавство нам дає можливість законом це реалізувати. Будемо просувати цю ініціативу, маємо надію, що вона буде сприйнята. А в коротку, звичайно, це об'єднання посад, це є зрозумілим, тому що не можна розбалансовувати повноваження в столиці. Вибори у два тури, пане Валерію. Вибори у два тури. Ви пам'ятаєте, що фракцією «Удар» було подано ці ініціативи. Наскільки мені відомо, на комітеті вони не пішли, поправка ця не пройшла. Не пройшла в залі. Ми голосували, наша фракція підтримувала. Неодноразово там депутати ставили це питання, по-моєму, 2 чи 3 рази на те, щоб ця поправка пройшла, вона не пройшла в залі Верховної Ради України. От. Така ситуація. Проясніть, будь ласка, ситуацію. Зрозуміло, що Віталій Кличко підтримав більш рейтингового кандидата у президенти Петра Порошенка. Чи будуть спільними зусилля в питанні обрання депутатів міської ради? Тобто буде так само за 50 на 50, за якимось партійним, квотним принципом? Тут є вже ваше бачення спільне? Яким чином набирається? Зараз прораховується технологічно, яка більш буде вигідна конфігурація співпраці. Співпраця вона є і вона буде. І Віталій Володимирович наразі, я впевнений, отримає підтримку Петра Олексійовича в Києві і як особи. От, і як очільника команди, яку він має і набуває зараз в даному випадку. Але ми також досить впевнено покладаємося на нашу політичну силу, тому що, як відомо, партія «Удар» має розгалужену систему наших регіональних організацій, дуже багато партійців, досить складений вже колектив, а в Києві безпосередньо досить непогані члени партії, які готові працювати на результат команди. Пане Валерію, поясніть, будь ласка, логіку дій народних депутатів щодо оновлення Центральної виборчої комісії. Тому що, по суті, казали, що нам потрібна нова Центральна комісія, а відбулося оновлення. Безпосередньо мною поданий проєкт змін до закону, яким
надавалась би можливість парламенту і президенту оновити склад ЦВК, тому що досить погано, коли в політиків коротка пам'ять. І коли ми проходили вибори до Верховної Ради України, ми повинні чітко пам'ятати, що робив цей склад ЦВК з 5 округами, як поза межами своїх повноважень він позбавив опозицію 5 народних депутатів, які перемагали в цих округах. Як ЦВК не реагувало на жодну скаргу представників в ЦВК опозиційних партій, як вони проводили ті процедури, які законом на них покладені. Тобто повністю або бездіяльність ЦВК, або діяльність на шкоду, явну шкоду суспільству. Тобто, звичайно, не всі члени ЦВК, звичайно, є там члени і зараз у складі члени ЦВК, які відстоюють послідовно більш того, відстоюють демократичні цінності і закон, але в своїй більшості це ЦВК і ні морально, ні юридично не мала б зберігатися у цьому складі, тим більше 2 червня в них закінчується в більшості повноваження, і логічно було б змінити і оновити цей склад. Це б дало б і довіру суспільства до такого важливого органу, як Центральна виборча комісія, і було б якоюсь частиною гарантію забезпечення чесних і прозорих виборів. Наразі чомусь парламент не прислухався до цієї ініціативи партії «Удар» і фракції «Удар». Наразі ми маємо те, що маємо. Два представники фракції «Удар» і «Свобода» Олег Дітенко і Катерина Березюк зайшли в Центральну виборчу комісію. Тобто ми маємо по одному представнику, але ви розумієте, що один в полі ж не воїн. Пане Валерію, як ви думаєте, оця виборча кампанія, вона відрізнятиметься від кампанії 12-го року, 10-го року? Люди за гречку голосуватимуть, чи буде змагання ідей, конкуренція ідей? Знаєте, не хотілося б вірити, що і надалі люди будуть голосувати за гречку, але чого так відбувається? Знаєте, на фоні, на тлі загального зубожіння наших громадян, продукуються ці технології, да? Технології підкупу голосів прямого чи то непрямого через продуктові набори чи якісь преференції, які надаються окремими кандидатами. Революція гідності, яка відбулася, багато чого змінила в свідомості громадян і все ж таки дає віру в те, що громадяни досить свідомо будуть відноситись до свого права вибору. І соціологічні опитування показують, що громадяни налаштовані йти на вибори і голосувати, тому що запит на зміну влади. А якщо людина хоче змінити владу, звичайно, вона не хоче продати свій голос. Це зрозуміло. От. І в даному випадку суспільний контроль, я вірю, що він буде досить потужним і не дасть в якійсь мірі спотворити той бюлетень, який опускається в скриньку. Важливо, щоб той бюлетень, який опустився в скриньку, бо зберігся під підрахунку голосів. Що показує соціологія, чи готові кримчани їхати в Херсонську область голосувати? Зрозуміло, що право голосувати нашим громадянам, які зараз знаходяться на окупованій території, мусить бути гарантовано, так говорить закон, так говорить Конституція. Наскільки комфортним буде ця реалізація права, звичайно, некомфортним, тому що бачите, яка ситуація, який йде моральний тиск на наших громадян у Криму, і наскільки буде великим цей відсоток громадян, які виявлять бажання голосувати, покажуть уже вибори. Але влада, центральна влада київська, яка забезпечує і в Києві, це я маю на увазі виконавча влада, центральна виборча комісія, виконавчі влади на місцях мусять забезпечити максимально комфортні умови для того, щоб люди змогли поїхати, проголосувати і повернутися на місця свого проживання. Ще одне запитання на завершення. Як ви думаєте, можливо, на цих виборах знову треба повернутися до відеоспостереження на дільниці? На жаль, ця афера, яка була зроблена, вона була зроблена з одною ціллю, для того, щоб вимити з бюджету кошти. Ви пам'ятаєте, що на вибори було виділялося народних депутатів України 1,2 мільярда і майже 1 мільярд на це відеоспостереження, яке абсолютно не дало жодного результату. Відеодокази не застосовувались навіть Центральною виборчою комісією, коли апелювали представники опозиційних сил з метою забезпечення прозорості результату, як докази, надання доказів по фальсифікації виборів, вони навіть не залучали Центральною виборчою комісією. І наразі ця вся техніка, наскільки вже говорять, розпорошена і не готова для того, щоб це робити. І відповідно, на жаль, ми стали, знаєте, ошуканими. Громадяни ошукали на 1 мільярд гривень. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України від фракції «Удар» Віталія Кличка, Валерій Карпунцов.